У хмельничанки Світлани зламали два акаунти в соціальних мережах. Розповідає, дізналась про це вчора вранці. Мені зателефонувала моя сусідка, якоби я в неї прошу позичити гроші. Це була сума 7 тисяч гривень. Потім, як виявилось, в ході розмови вона в неї вимагали позичити гроші, тобто скинути на карти. Світлана додає, з її акаунтів в соціальних мережах просили надіслати їй різні суми безготівковим способом. Каже, шахраї використовували її особисті дані з листувань. Бажано не скидати якісь там приватні лічні фотографії, тому вони можуть користуватися. У мене так само було, що людина мені пише, скидала свою дитину, а потім вона тим маніпулювала на фотографії. Я пам'ятаєш, як ми з тобою твою дитину купали ніби. Каже, звернулась до поліції. Я написала заяву, скинула всі, друзі мені поскидали, тобто всі переписки, навіть там була картка банку. Ввечері ми спробували з чоловіком відновити сторінку одну з соціальних мереж, ми її відновили, подивилися, звідки ці люди, вони виявилися з іншої області. Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам обласної нацполіції Олександр Ласюк каже. В першу чергу необхідно звернутися до правоохоронних органів за необхідною консультацією. В подальшому буде вирішуватись питання про написання відповідних заяв про вчинення кримінального правопорушення відносно них. Можна до найближчого відділку поліції, а також можна звернутися на сайті кіберполіції, є форма зворотнього зв'язку. Додає, хто зазвичай займається інтернет-шахрайством. Зазвичай це особи, які без постійного місця роботи, вони знаходяться, є така статистика, що можуть знаходитися у місцях позбавлення волі. Провідний інженер з комп'ютерних систем та мереж Максим Молдован розповідає, які способи зламування акаунтів в соцмережах є найпоширенішими. Коли людина приходить по рекламній силці, яка потребує ведення своїх даних. Людина вважає, що це просто якби рекламний якийсь блок, там чи просто інформація, доступ до інформації, але це буде так казати крючок, з якого можна отримати ці дані. Додає також, як можна вберегтися від зламу сторінки. Не заходити на якісь незрозумілі сайти, використовувати більш надійніші паролі, не заходити з інших комп'ютерів на свої сторінки, не залишати їх відкритими. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.